Сьогодні в Луцьку проводяться змагання, зональні змагання з волейболу серед жінок за програмою 13-ї літньої універсіади України. В змаганнях мали приймати участь 5 команд. Це Волинська, Львівська, Рівненська, Житомирська та Хмельницька області. До останнього ми не знали, буде скільки команд. Буквально за день нам стало відомо, що команди Хмельницької та Житомирської області в зв'язку з фінансовими труднощами відмовились від участі в цих змаганнях. 4 зони в різних містах України. Від однієї зони в фінал попадає 2 команди. Фінал, як я вже може ще не казав, відбудеться 6-11 червня в місті Луцьку. Так що в фіналі має бути 8 команд. По підсумках фінальних змагань буде створена збірна команда України, яка буде представляти нашу країну на Всесвітній універсіаді в серпні місяці, яка відбудеться в місті Тайбей, Китай. Що відомо, що збірна команда України буде базуватися на базі нашої команди Східноєвропейського національного університету.